У Маріуполі на проспекті Миру сталася моторошна автопригода. Почалося усе з того, що патрульні у центрі міста посеред дороги помітили бездиханного чоловіка. Його взуття лежало осторонь. Також неподалік був номерний знак від якогось автомобіля. Дорога ж усипана уламками від автівки. Але самої машини поряд не було. З цього вже можна зробити висновок – хтось збив пішохода, але з місця ДТП утік. Утім, поліцейські на місці події подробицями не ділилися. Встановлюється, що обстоятельство. Поки що, що обстоятельство неізвісно. Схоже, що дійсно не володіли достатньою інформацією, аби давати коментар. Свідків цієї події також не було. Адже сама аварія сталася пізно вночі. Але уже згодом у поліції розповіли, за номером розшукали автівку невдовзі і самого водія. За кермом автомобіля перебувала 34-річна маріупольчанка. Наразі вона надає свідчення у поліції. Також поліцейські встановили особу загиблого у ДТП. Ним є 44-річний маріуполець. Чоловік повертався з роботи додому, коли на нього було скоєно наїзд. Удар був надпотужний, лобове скло розбите, а капот ум'ятий усередину. Проти водійки, яка попередньо втекла з місця аварії і яка залишила пішохода фактично помирати серед дороги, уже розпочали кримінальне провадження. Та у поліції ще з'ясовують усі подробиці цієї трагічної ДТП.